партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Із осінніми листками знову привітаюсь з вами. Закрутило, завертіло, осінь вже взялась за ділом. Вимила усі дороги, намочила наші ноги. Хочете знати, чим завтра повіє? Слухайте. Та не втрачайте надію. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 24 вересня по області буде хмарно, часом дощі. Вітер сильний до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 градусів тепла. Вдень від 10 до 15 градусів вище нуля. Доброго дня, мене звуть Віталік, я вам скажу погоду на 24 вересня. 24 вересня в Тернополі буде хмарна погода. Часом дощ, вітер сильний до 20 метрів за секунду, температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, день 12-14 градусів вище нуля. Дякую. Поки опалення ще не включили, ви не чекайте. Грійтесь щосили, чаєм гарячим, в обіймах коханих, теплих вам днів і моментів незрівнянних. Всього найкращого зичу вам я, ваша Оля Савеляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.